справжні випробування часто чекають на українських породіль. Мало того, що коштує на родину дитину у нас недешево, не завжди фахівці відповідальні трапляються, так ще й немає де народжувати. У Бродівському районі Львівщини з населення майже 60 тисяч людей уже 3 роки на реконструкції місцевий пологовий будинок. Спочатку за його ремонт взявся один підрядник, але зробив все погано і довелося шукати іншого. А це все гроші і час. Тільки на ремонт потрібно 18 мільйонів гривень, на обладнання мінімум ще 13. Де й взяти місцеві чиновники не розуміють, тому породілям доводиться самим шукати варіанти місця народження дитини. Таких жінок у районі зараз 250. Є про кого подбати країні, що втрачає населення. Її 4 синів з'явилися на світ у Бродівському пологовому. 5-ту ж дитину Інна змушена народжувати у сусідньому Радивилові. А це додаткові витрати і незручності для родини. У мене всі лікарі тут, я всіх знаю. Я в них народжувала. Я знаю, як вони відношення до мене їхні. Чоловік любий час, якби часом треба було якісь ліки, він мені в любий час може привезти. Уже 3 роки пологовий у Бродах на реконструкції. Жінки їздять народжувати не тільки у сусідні міста і області, до Луцька, Рівного. Якщо ж пологи стрімкі і вести жінку до обласного центру немає часу, є екстрений варіант. Це є крісло, ліжко, на якому приймаються пологи, це є пеленальний столик. От які умови, прошу подивитися. Цього року ми прийняли 5 стрімких пологів. Це були пологи в тих жінок, яких просто неможливо було десь транспортувати. 30 працівників пологового залишилися у лікарні, чергують, приймають екстрені пологи та надають жінкам консультації. Реконструкція затягнулася через дії підрядника, пояснюють у районній раді. Перший виконавець робіт встановив вікна та відремонтував дах. Та зробив це неякісно. Тепер триває досудове слідство. Стояли вставлені, монтовані двері, які не мали кріплень, вони трималися тільки за основу. І не було ніяких ні стін, нічого. Плитка була настільки прикріплена до стіни, що так при будь-якому доторканні звичайної руки вона відвалювалася. Цьогоріч до реконструкції взявся інший підрядник. Йому довелося фактично розпочати ремонт з нуля. Бюджет трохи більше 5 мільйонів гривень. Майже всі кошти він вже освоїв на прокладання мереж, води, тепла, каналізації. Аби здати приміщення, потрібно ще 18 мільйонів гривень. 10 мільйонів гривень – це є загальнобудівельні роботи з вулицею, з благоустроєм. І порядку 5 мільйонів – це є обладнання, це є котельня, це є вентиляція. Аби бродівчанки змогли тут народжувати, потрібне й обладнання – операційне устаткування, пологові крісла. А це ще майже 13 мільйонів гривень. Час, я так думаю, якщо буде повністю фінансування, то нам ще, напевно, наступних півроку там, і ми закінчили би цей об'єкт. Потрібної суми поки немає. Тривають консультації, звідки взяти гроші. А поки у Бродах при надії 250 жінок. І вони вивчають досвід попередниць, аби знати, де їм народжувати. Павло Замрій, «Факти ICTV».